Всім привіт! Мене звати Марта Романяк і я працюю кантрі-директором Avenga Ukraine. Чому Avenga? Тому що тут працюють найкрутіші люди. І саме тут я буду вас знайомити з ними. Вітайте, Avenga People! Всім привіт! Дякую, що ви з нами. Дякую, що дивитеся Avenga People. Сьогодні у мене без перебільшень Java Star, наш Java Engineering Manager Андрій Петрик. Привіт, Андрію! Привіт! Дякую, що прийшов, тому що є до тебе дуже багато запитань. Ти знаєш, ми ж навіть отримали запитання, коли буде відео з Андрієм Петриком. Перед тим, як перейти до Java, давай трошки згадаємо твою історію, тому що ми з тобою колеги. Ми з тобою обоє колишні практикуючі юристи. Скажи, будь ласка, в який момент ти зрозумів, що все-таки ти хочеш там відійти від юриспруденції і піти в IT? По-перше, це дійсно правда. Закінчив юрфак я львівський в 2011 році. Якщо не помиляюся, в 2013 отримав свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. І в якийсь момент, напевно, після революції 2014 року в мене такі думки почали закрадатися, що не то. Тобто ті всі фільми, які там класно, Сьюз і тому подібні речі, вони ж там створюють якесь враження про роботу юриста в цілому, і вони створюють максимально далеке враження від реальності. Не знаю, напевно, десь тоді почало якийсь такий осад від роботи залишатися, а потім я якось проснувся, зрозумів, що я не хочу цим займатися до кінця життя. А як ти зрозумів, що ти хочеш займатися IT? Насправді ситуація наступна, що ще в школі колись, коли там було прийнято рішення піти вчитись на юрфак, був варіант піти вчитися в Львівську політехніку. Я програмував вдома на асемблері, ще на якійсь біді. Програмував голосно, сказано, звичайно. Щось там пробував писати, читав якісь відповідні книжки. Завжди любив математику, в принципі. І так стало, що оточення, в якому я там перебував на той час, було багато людей, які працювали в ІТ. І я так подумав, а чого ні? Слухай, а чому Java? В принципі, існує стільки технологій, стільки програмування. Як ти зупинився на Java? В першу чергу, коли я думав про перехід в IT, в принципі, я дійсно дивився, що там є популярне. І на той час мені здавалося, що Android – це дуже популярна тема, і в нього є велике майбутнє. І я думав, що я хочу під нього розробляти, а там на той момент це була Java. Але потім якось так склалося історично, що попав на бекенд і мені сподобалось. І, в принципі, не шкодую про це рішення. Слухай, ми теж не шкодуємо, ми дуже радіємо, що ти прийняв таке рішення. Ти, скажімо, в Java дуже глибоко, тому що ти, крім того, що це основна твоя діяльність, ти річ даєш чимку, ти ще розвиваєш активну ком'юніті. Принаймні, стараюсь, так. Скажи, будь ласка, як ти бачиш Java, куди рухається Java? Чи ти бачиш розвиток? Які твої відчуття? Перш за все, коли ми говоримо про Java, коли говорю про Java, я маю на увазі трошки більше, ніж конкретно Java, як мову програмування. І скоріше я би говорив про цілу екосистему, яка велика, яка включає в себе і датні напрямки, і Scala, і інші мови програмування, такі як Scala, Kotlin, Groovy, Clojure. І єдине таке основне, що я можу сказати, на мій погляд, Java рухається в правильному напрямку. Особливо зараз, коли вони перейшли на такі швидкі релізи самої Java безпосередньо, якщо ми говоримо, і вже восени 17-та Java виходить. І ті речі, які в ній з'являються, і ті питання, які пробує адресувати з новими релізами Java, вони дають такий оптимізм
не додає оптимізму те, як люди переходять на нову Java. І в тому числі не тільки люди, коли ми говоримо про бізнес, який каже, а який values переходу на нові версії Java, які values апгрейди, нам і так непогано. Так і самі інженери, які навіть не заморочуються над тим, щоб прочитати changelog, а що в новій Java додали, а куди вона рухається. Тобто така проблема існує. І так як ти згадала про ком'юніті, це одна з тих речей, які я, і не тільки я, тому що ком'юніті у Львові умовному стараємося драйвити не я один, а з нашими, в тому числі, партнерами Coffee Jack. Це один з тих топіків, які ми стараємося розказувати і прививати, що робота інженера, якщо ти інженер, тобто якщо ти вважаєш себе людиною, яка там вирішує задачі, солюшени, а не просто там програміст, який просто пише код. Це різні професії. То ти маєш цікавитись. Тобто, в тебе на проєкті може не бути там 11 Java, навіть може бути ще 8. Але це абсолютно ніяк не має заважати тобі старатися дізнаватися щось нове. Хотіти дізнаватися щось нове. Тобто, моє, в принципі, життєве кредо – це таке, що якщо я за цілий день чогось нового не навчився, цей день пройшов даремно. Я хочу просинатися з думкою, і я просинаюся з думкою, що десь в світі є людина, яка знає на 15-20% більше, ніж я, яка є краща в програмуванні, в менеджменті, в чомусь іншому, на там якийсь рівень краще, ніж я. І я хочу обігнати цю людину кожного дня. Тобто ти сам себе мотивуєш? Так. Андрію, а говорячи про ріст ком'юніті, тобто основною проблемою, яку ти бачиш, це все-таки проблема талантів, те, що люди не хочуть вчитися, чи в нас недостатньо ресурсу, щоб вчитися? Ні, в нас ресурсу, щоб вчитися, дуже достатньо, а враховуючи те, що інтернет зараз це якби абсолютно сама собою розуміюча якась річ, він є в абсолютній доступності, тобто не треба старатися його навіть отримати. І кількість промоушен матеріалів, безплатних матеріалів і тому подібне речей, які є в інтернеті просто так, на будь-якій мові. Їх просто фантастична кількість. Я вважаю, що якщо ти постійно не навчаєшся, постійно не імпрувуєшся, в якийсь момент ти знаходишся, розумієш, ти знаходишся в певній стагнації, ти відстаєш від топ-таланту, який є, а я хочу бути, власне, у цій ніші топ-таланту. Мене якийсь там середній пласт не влаштовує. Або кращий, або ніяк не роби тоді. Ти знаєш, от зараз розмовляючи з тобою, а також так роблячи висновки, дивлячись на нашу там ком'юніті джавістів Венга, я хочу сказати одне, що якщо ти хочеш бути сильним Java, треба йти до Андрія Петрика. Скажи мені, будь ласка, чи складно тобі підбирати, шукати, ростити таланти? Ростити не складно. Шукати і підбирати складно. А в чому найбільша проблема? Напевно, власне, в тому, про що ми буквально проговорили. Не в зарплатах, очевидно, не в тому, який є ринок, і я в цьому не вбачаю проблеми. Ринок такий, який він є, і просто з тим треба жити. А, власне, в якості талантів, в тому, що люди там вважають за потрібне знати і вважають, що їм цього досить. Це моя думка. Маю таку можливість відбирати тих людей, яких я хочу в команду. Так? Відповідно, крім якихось просто там пюр-технічних скілів, мені важливий і там engineering culture, така умовна. Так? Якісь софт-скіли, які говорять про те, що команда буде працювати нехай на різних проєктах, так? На різних аккаунтах, але як цілісний організм і буде рухатися в одному напрямку. Це якби ускладнює мені особисто життя в плані відбору кадрів, в плані тих самих кількості інтерв'ю. Але це то, чого я хочу, чим я хочу займатися. Так? І те, яку команду я хочу бачити. На інше я не готовий погоджуватись. Відповідно, є як є. Круто. Гайс, якщо ви хочете почаленджити себе і Андрія, то ми запрошуємо вас до нас в команду Java. У мене ще таке тебе є цікаве питання. Ти круто кодиш, пишеш і лідаєш команду.
Скажи, що тобі більше подобається і як оце поєднувати? Ти все-таки від чогось в певний момент мусиш відмовитися, щоб там стати більш успішним менеджером команди, ти повинен відмовитися там від підписання коду, да? Чи навпаки? От як воно у тебе відбувається? Як ти це поєднуєш? Ну, насправді ніяк. Наразі, останній рік я вже фактично і не писав нічого в плані якогось комерційного коду. Для себе вдома згадати якісь речі або просто, щоб не втрачати якийсь базовий навик. Тобто ти сам себе челенджиш, знову ж таки? Ну так, виходять якісь нові речі для того, щоб впевнено себе почувати і на інтерв'ю, і в розмові з людьми, і допомагати їм. Ти маєш бути up-to-date. Я так вважаю. Я маю бути up-to-date, давай будемо так говорити. Відповідно, я мушу це все, просто прочитати, треба попробувати, як воно працює, які там є підводні камені. Мені це цікаво, зрештою. Але, лідати команду, тут пояснення треба невеличке, тому що команда – це 40 чоловік, і це є різні проекти. Це є різні акаунти, це є різні домейни цих акаунтів і проєктів. Відповідно, це є постійний контекст-світчинг. Десь треба допомогти з архітектурою, десь треба просто з менеджментом допомогти, десь треба піти на кол з кастомером і так далі тому подібне. Фізично часу на enterprise кодінг не залишається. І його не може залишитися. Тому моя думка, що ефективно суміщати, якщо ти не рептилоїд, не вийде. Або треба спати більше, ніж 4 години тобі, то не вийде. Але загалом, це, напевно, те, до чого я і йшов свідомо. І мені умовний менеджмент, роботи з людьми, з квадратиками архітектури, з клієнтами, мені подобається більше, ніж безпосереднє написання коду. Я би, звичайно, зачеленджив твою думку, що я пишу якийсь класний код. Це дуже спірне твердження. Навіть на який би я код не писав, цього наразі не може бути навіть. Та й, напевно, вже і не хочеться. Окей. Тобто це вже такий особистий ріст тебе прийшов? Очевидно, в якийсь момент часу в будь-якого інженера виникає, принаймні в нас на ринку, напевно, в умовному аутсорсі, в тебе виникає якийсь варіант, куди розвиватись. Та й не аутсорсі, в продукті так само, насправді. І ти мусиш вибирати, тому що одночасно і тим займатися, знову ж таки, на мій погляд, ефективно, нормально. А я люблю робити нормально, в тебе не вийде. Тому треба вибрати, або ти хочеш прям кодити і бути master your knowledge максимально. Або ти йдеш в якусь типу менеджмент-відку. Андрій, хочу ще згадати твій цікавий досвід, тому що я вважаю також, що це не дуже, скажімо так, частий прецедент для України. Ти певний час жив в Сполучених Штатах Америки. Ти працював в крутій IT-компанії. Нормальний, так. Але в певний момент ти вирішив повернутися. Чому? Тому що Україна вже настільки конкурентна, що неважливо, чи ти працюєш в Україні географічно чи в Америці. Тому що в нас все-таки IT-бізнес розвивається, не знаю, краще, швидше і перспективніше. Чи яка була причина для цього? Тому що я не знаю так багато таких випадків, коли люди повертаються, тому ти для мене випадок унікальний. Окей. Я не думаю, що це якийсь унікальний випадок, насправді. Я думаю, що якщо пошукати таких людей, багато знайдеться. І не тільки зі Штатами, з Європою прецеденти є, як мінімум, точно. Тобто, до одного з тих питань, які ти підняла, чи Україна конкурентна, чи немає різниці, звідки працювати, прям станом на зараз це 100% так. Карантин, стан світового ремоуту. Так, абсолютно, певні правила гри змінив на ринку. Все ще залишаються деякі клієнти, які віддають перевагу одним регіонам над іншими, але це вже якісь такі зовсім, називаємо їх маргіналами. По факту, станом на зараз дійсно немає ніякої різниці, і це правда. Станом на тоді різниця все-таки була, але я би не сказав, що це пов'язано з чимось з тим всім, чим ти перелічила, це якась особиста, очевидно, несприйняття Сполучених Штатів. Я хотів поїхати в Сполучені Штати, я розглядав Сполучені Штати як місце релокейту постійного, і це був тест-драйв.
От, і Ну, ти знов себе челенджив. От як ти це робиш на роботі безкінечно, так само ти далі себе челенджив. окей, можна так сказати. Ну, тобто, це була там нав'язлива ідея, фікс, там ще з, ну, з якихось там старих часів. Хотів спробувати, як жити в Штатах. Розглядав на повному серйозі можливість релокейту з сім'єю туди. Ну, от я спробував, мені не сподобалося. Ну, тобто, тут більше питання до там, way of living в Штатах, до якихось там, ну, знову ж таки, якісь social culture things навколо тебе. Ну, мені не зайшло, і я вирішив, що для чого робити над собою зусилля. Тобто європейський спосіб життя, навіть той ж самий, там, безвідносно, що Україна – це Європа, та, він мені ближчий, ніж американський. Ну, от і все. Тому й вирішив повернутися. Тут якоїсь глибинної причини там. Секрету немає. Так, нема. Вже моє традиційне запитання до всіх. Чому Авенга? Чому Авенга? Ну, в принципі, чому Авенга? Тому що це круто. Чому Авенга в моєму випадку? Тому що Авенга в моєму випадку це, знову ж таки, класний проєкт, який я можу зробити, яким я можу пишатися. Самим перед собою. Ну, мені не важливо там. Мені, в принципі, чесно кажучи, там думка інших людей там, з приводу моїх дій так відносно важлива. Мені важливо залишатися відповідальним самим перед собою. От. І з цієї позиції Авенга це для мене класний, цікавий проєкт, де я можу спробувати і продовжую це робити, побудувати, знову ж таки, певне ком'юніті, певну команду, яка здатна вирішувати ті чи інші завдання, яка здатна бути дуже крутою і класною. І це те, що мені цікаво. Круто. Я тобі дуже дякую за це круте, цікаве інтерв'ю. На здоров'я, кличе. Обов'язково. І ти знаєш, мені так хочеться, щоб до тебе прийшло ще більше таких крутих людей, як ти, які готові себе челенджити, які готові відкривати в собі нові можливості, і щоб справжні таланти були всі в Авенга. Ми їх чекаємо. Круто. Дуже сильно. Ми вас чекаємо. Дуже вам дякую, що ви були з нами. Дякую тобі, Андрію. Па-па. Чао!